Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що Путін прийняв рішення підірвати ЗАЕС, а також Київську дамбу протягом наступних масованих ударів по Україні. Таким чином Кремль нібито хоче закінчити війну на своїх умовах і змусити весь світ здати Україну через масштабні катастрофи. Зараз на ЗАЕС фіксують пожежу. Російські водолази повністю замінували всю АЕС та водне охолодження. Ситуація критична. Путін дав зелене світло на підрив. Пожежу в Київській ГЕС, яка виникла внаслідок російського ракетного удару, локалізували аварійні служби ДАЕ, ДСНС продовжують роботу. Крім того, під дамбою працюють водолази. За його словами, машина зала станції досі задимлена, тому фахівці не можуть на місці точно оцінити пошкодження гідроспоруди електричного обладнання. Водночас відомо, що є великий об'єм пошкоджень, значні втрати реконструйованого та модернізованого обладнання ДніпроГЕС. Станція поки що не працює. Росія здійснила наймасштабнішу атаку на енергосистему України мінімум за рік. Було пошкоджено об'єкти в багатьох регіонах. Водночас у центрі протидії дезінформації заявили, що Київ ГЕС стоїть, а росіяни поширюють фейки про знищення греблі та блекаут. Пізніше Укргідроенерго підтвердило інформацію про удар по ГЕС та пожежу, заявивши, що загрози прориву немає. Ситуація на полотні станції контрольована. Глава компанії Ігор Сирота розповів, що по ГЕС було два прямих влучання. Обидві станції ГЕС-1-2 наразі не працюють. Стан ГЕС-2 критичний. Необхідне відновлення. Атака на Київську ГЕС є найбільшим ударом по об'єкту за весь час, і Росія мала на меті повністю вивести гідроелектростанцію з ладу, заявив голова НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Паралельно з цим, що Китай братимуть під контроль зону ЗАЕС і демілітаризують її. За даними джерел, відповідні домовленості досягнуті між Китаєм, США, Україною. РФ не питали. Проте на території разом з українськими спеціалістами працюватиме американські і китайські спеціалісти. Також буде введено контингент миротворців. Літаки з інженерами та військами вже готові, інсайдять джерела. Вчора лідер Китаю Сі Цзіньпінь знову застеріг російського диктатора Путіна від застосування ядерної зброї проти України, як і під час останнього візиту. Як стало відомо, Китай публічно виступив проти використання ядерної зброї. Застереження Сі дало заходу надії на те, що Пекін дотримується цієї риторики і за зачиненими дверима. Китай взяв на себе відповідальність за відправлення повідомлення на всіх рівнях, зазначив високопосадовець адміністрації США. Джерела, які близькі до Кремля, наголошують, що російський диктатор особисто вирішив, що тактична ядерна зброя не дасть Росії переваги. Так, ядерний удар, ймовірно, перетворить і райони, які Путін хоче окупувати, на опромінені пустки. І це мало що дасть для просування росіян на фронті. Нещодавно військовий експерт Олег Жданов заявив, що президент Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін розчарований слабкістю Володимира Путіна. Після останніх подій Китай більше не розглядає Росію як союзника. Жданов вважає, що у Китаї навіть був певний шок від того, наскільки російський президент злякався. Там демонстративно викликали заступника міністра зовнішніх справ і попросили підготувати звіт про так званий переворот. Після цих подій Сі не розглядає Росію як союзника, а виключно як сировинну базу. У той же час Рада керуючих Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ більшістю голосів підтримала розроблений Україною проєкт резолюції стосовно ядерної безпеки, захищеності та гарантії в Україні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя висновка, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.